Спортивний директор програми Свен Сміц наголосив, що команда спостерігала за хлопцем упродовж деякого часу. Високо оцінила його талант та побачила у ньому великі перспективи. 14-річний Олександр Бондарев став частиною юнацької програми Вільямс Рейсінг. У свої 14 років він вже має кілька виняткових досягнень зокрема, перемогу на чемпіонаті Європи Фіасік у 2023 році. Олександр продемонстрував великий потенціал у ранньому віці, і ми з нетерпінням. Чекаємо на підтримку його розвитку, поки він продовжує свій шлях у картингу. Сказав Свен Смітс.